Ми завершуємо на цьому тижні опалювальний сезон. 31 березня буде останній день опалювального сезону. Після 1 квітня ми залишаємо тільки нашу Смілянську міську лікарню, яка буде опалюватися і далі. Всі інші – соціальний сектор, житлові будинки, квартири. Опалювальний сезон ми завершуємо 31 березня. Тому хотів би звернутися, що, можливо, там у нас, в принципі, погода стабілізується, але, можливо, вночі буде ще трішки прохладно. У нас не підписаний договір на квітень місяць на ліміти газу, тому, і щоб не було це і навантаженням на комунальне підприємство, і для людей, ми вирішили завершити опалювальний сезон. Крім того, у нас з понеділка розпочинаються у всіх загальноосвітніх школах канікули для дітей, які будуть протягом тижня, тому діти не будуть відвідувати навчальні заклади, тим самим не буде дискомфорту, якщо буде прохолодно в навчальних закладах, зокрема в загальноосвітніх середніх школах. Хотів би звернутися до смілян з приводу того, що ми будемо проводити акцію до пасхальних свят «Сміливим від смілян», які ми проводили до Збройних сил України. У нас в навчальних закладах, ми вже озвучували, буде проходити збір. Волонтери будуть передавати нашим військовослужбовцям, які хлопці, які знаходяться там на передовій, які знаходяться тут в тилу, ми формуємо, будемо формувати пасхальні набори, які будемо передавати. Тому прошу, хто має можливість, хто має бажання долучитися до цієї акції. Про неї було розписано більш детально в телеграм-каналі, тому долучайтеся. Думаю, що зробимо нашим Збройним силам, нашим хлопцям, смілянам приємне до пасхальних і великодніх свят. З приводу лікарні, у нас сьогодні перебуває в лікарні 23 ковідних хворих. Лікарня трішки, можливо, заповнена, тому що у нас там проходять і проводяться ремонти. Але я думаю, що ми протягом цього сезону максимально проведемо ремонти в неврологічному відділенні. Крім того, є плани зробити перший поверх поліклінічного відділення і будемо далі продовжувати ремонти і підтримувати, зокрема, нашу лікарню. По комунальному сектору все без змін. Водопостачання у нас цілодобове, водовідведення цілодобове, вивезення сміття. Починаємо місячник благоустрою, прибираємо активно місто. Це не тільки комунальне підприємство, всі заклади освіти, культури, медицини прибирають свої території. Тому прошу долучитися всіх смілян до місячнику благоустрою, давати заявки на вивезення сміття з головами ОСББ. Ми проговорили про це, що через управління житлово-комунального господарства Смілянське комунальне підприємство буде займатися вивезенням тих чи інших твердих побутових відходів. Коротко все. Тепер готовий відповісти на запитання. Було обширне запитання з приводу провулку Лівінцова. Громадянин Назаренко, громадянка Мороз. Звинувачення в мою сторону, що я з 2019 року кришую дане підприємство чи даного підприємця. Це абсолютно неправда. Хотів би наголосити, що міська рада виступала в якості позивача до суду з приводу того, щоб Назаренко звільнив територію, яка незаконно зайнята. Назаренко її, на жаль, не звільнив. Справа передана до виконавчої служби. Про те, що я відмовив якомусь підприємцю в демонтажі, це абсолютно неправда. Комунальні підприємства, чи то комунальник, чи то ВГО, чи теплокомуненерго, не займаються демонтажем незаконних тимчасових споруд. У нас дана справа перебуває в виконавчій службі. Виконавча служба повинна виконати рішення суду. Ми готові профінансувати дане питання, про що було і повідомлено виконавчу службу. Тому ваші звинувачення з приводу того, що якесь кришування або що обслуговується там комунальне підприємство, комунальний сміттєвоз, можливо, і обслуговується. Я цього скривати не буду, але повірте мені, дане питання потрібно піднімати виконавчій службі. Я і орган місцевого самоврядування, і депутати, на жаль, впливу на це не мають. Друге питання з приводу дорожньої розмітки взагалі по місту, зокрема пішохідні переходи, з настанням тепла в літній період. Ми обов'язково повернемося до цього питання, обов'язково буде нанесена дорожня розмітка. Спочатку ми будемо усувати аварійну ямковість на тих чи інших ділянках дороги, а потім вже будемо проводити нанесення дорожньої розмітки, зокрема пішохідних переходів по всьому місту, це не тільки по мікрорайону Богдана. Було запитання з приводу гуманітарної допомоги, чи міська рада всього один раз за період війни видавала гуманітарну допомогу. Ну, це абсолютно неправда. Ми не один раз видавали гуманітарну допомогу.
міська рада є отримувачем гуманітарної допомоги, чи то від волонтерів, чи то від держави, чи від обласної військової адміністрації, чи від районної військової адміністрації. Про видачу гуманітарної допомоги ми завчасно повідомляємо. На сьогодні гуманітарна допомога видаватися не буде, тому що нам ніхто її не надає найближчим часом. У разі надходження гуманітарної допомоги ми обов'язково її будемо видавати внутрішньо переміщеним особам. А так я наголошу, що у нас гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам видає і організація «Червоний Хрест». І ми неодноразово видавали за підтримки районної військової адміністрації, обласної військової адміністрації. Тому наступного разу ми обов'язково будемо повідомляти. З приводу заявок на онлайн-заявок на грейдерування або профілювання, сьогодні проведена робота з диспетчерською службою, з управлінням житлово-комунального господарства. Ви можете залишати заявки на профілювання, грейдерування вулиць. Єдине, що зазначати актуальний номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, адресу. Ми будемо реагувати, не потрібна ця бюрократія, особисто писати заяву. Сьогодні вулиця Північно-Вокзальна, то, що було написано під прямим ефіром, прямо сьогодні вона буде відпрофільована. Грейдер там сьогодні попрацює. Тому ви можете давати заявки без питань, ми будемо онлайн їх приймати. Єдине з контактними даними, тому що не всі, скажімо так, мешканці тої чи іншої вулиці задоволені профілюванням, грейдеруванням. Один сусід за, другий проти. Тому ми будемо залишати контактні дані для того, щоб повідомляти, скажімо так, іншим сусідам, хто замовив дану послугу, щоб не було там протистоянь між сусідами і між працівниками комунального підприємства. З приводу роботи садочків, що садочки працюють з 8 або з 8.30, а на роботу потрібно о 8. Садочки в нас дійсно працюють, графік роботи з 8 години, але якщо ви приводите дитину о 7.30, ніхто, є черговий вихователь, який обов'язково прийме дитину. І, будь ласка, якщо у вас конкретне запитання, в особисті повідомлення, напишіть, будь ласка, який це садочок. І якщо не прийняли дитину о 7.30, ми обов'язково приймемо це до уваги і проведемо дану роботу. Коли відкриють дитячий садок Оленка? А номер Оленки? На Богдана 21. Ну, я так думаю, може ні. Не готовий відповісти. Якщо 21, ну, готовий записати, але... Ми старалися і ми стараємося в кожному мікрорайоні відкрити дитячі садочки. На мікрорайоні Богдана є відкритий дошкільний навчальний заклад, дитячий садочок. Тому, звичайно, всім зручно, коли дитячий садочок перебуває під домом, під вікнами. Пішої прогулки можна пройтися, привезти і забрати дитину. У нас сьогодні принцип відкрити дитячі садочки в всіх мікрорайонах. Вони відкриті, тому що нам потрібно створити найпростіше укриття в дитячих садочках. Найпростіше укриття, щоб створити, потрібно зробити ремонт, витратити кошти міського бюджету. Тому на сьогоднішній день відкривати всі дошкільні навчальні заклади ми не будемо, тому що вони не мають найпростіших укриттів. Субсидії, пільги надає пенсійний фонд. Довго, з лютого місяця людина подала, знову ж таки, пенсійний фонд не підпорядкований міській владі, не підпорядкований міській раді. У нас залишилося, ми приймаємо заявки на пільги і субсидії в нашому ЦНАПі, який знаходиться на першому поверсі. Навіщо було проводити таку реформу, відповіді не можу дати, тому що ця реформа започаткована і запроваджена Міністерством соцполітики, зокрема, Кабінетом міністрів, скажу так, тому не готово відповісти, чому так довго, можливо, є якісь індивідуальні там питання. Можете звернутися з заявою конкретно по індивідуальному цьому випадку, ми обов'язково з'ясуємо і надамо відповідь. Питають, чи є якісь вакансії в міській раді і де про це можна дізнатися, бо на сайті старі дані. Вакансій на сьогоднішній день немає, тому що ми провели реформу соціального захисту, зокрема нашого управління соціального захисту. Ми попередньо говорили про те, що пільги і субсидії частково передані до пенсійного фонду, тому у нас минулу сесію, не вчора, а минулу сесію ми провели скорочення, у нас більше 20, здається, посад скоротили в управлінні праці та соціального захисту, чи близько 20. На сьогоднішній день вакансій в міській раді немає. Якщо будуть з'являтися вакансії, це обов'язково з'являється інформація на сайті, обов'язково з'являється інформація в друкованих засобах масової інформації, зокрема в нашій газеті «Сміла». Запитання про магазин «Асоль» в центрі міста
і питають, чи його узаконили вже, чи ще понесе все-таки власник відповідальність і заплатить якийсь штраф за незаконну забудову? Ну, я хотів би відповісти коротко, можливо. Ну, магазин «Асоль» був побудований, здається, в 18-19, не пам'ятаю, в якому році. Були надані дозволи на розміщення тимчасових споруд тодішньою владою. Він побудований як тимчасова споруда. Потім якимось чином було якимось, скажімо так, державним реєстратором було узаконено дане приміщення. Нами було підготовлено звернення і до прокуратури, і до інших відповідних органів. Людина зараз перейшла на сплату тимчасових споруд. За ті роки, які стояли, я не знаю, що там було, хто було, з ким домовленість була, за попередні роки до міського бюджету, в грудні місяці, здається, минулого року, даний підприємець заплатив більше 400 тисяч гривень паєвої участі за розміщення тимчасових споруд. Тому на сьогоднішній момент ми, як міська влада, рахуємо їх як тимчасові споруди. Паєві внески людина сплачує. Звернення до прокуратури з приводу реєстратора, який зареєстрував там, скажімо так, будівництво, було відповідно направлено, зараз займаються правоохоронні органи даним питанням. Ну і з приводу, ну, таке, скажімо так, скандальне чи полускандальне питання з приводу встановлення меморіальних дошок. Так, дійсно, вчора відбулося засідання сесії міської ради, на якому розглянуто було дуже багато питань, в тому числі і дане питання з приводу меморіальних дошок було перенесено і віднесено, що меморіальні дошки на закладах освіти, зокрема, де зверталися люди. У нас було два звернення встановити на одному закладі освіти і на іншому закладі освіти. Буде розглядатися після закінчення війни. Поясню, чому можливо так. Тому що у нас в закладах освіти вже в деяких є по 2-3 випускники, які, на жаль, загинули в російсько-українській війні. Тому обвішувати, ну, меморіальними дошками там весь заклад освіти, ми приймемо потім рішення, чи можливо це буде створена кімната пам'яті, чи можливо це буде загальна меморіальна дошка всіх випускників даного закладу освіти. Можливо, я ж кажу, там, ну, у нас в одному закладі вже є 3 випускники, тому розміщувати 3 дошки меморіальних на одному закладі освіти, можливо, це буде одна дошка, яка буде розміщена з 3 прізвищами, з 3 фотографіями. Можливо, це буде кімната пам'яті. Тому вирішено депутатами міської ради спільно, що ми повернемося до розгляду даного питання після закінчення війни. І обов'язково ніхто не відмовляє в розміщенні меморіальних дошок. У нас повинна бути пам'ять. Ми плануємо створення Алеї Слави. У нас є попередні проекти, але це все буде створюватися і буде відбудовуватися, і буде робитися після закінчення війни, тому що ми, на жаль, не знаємо, скільки у нас до закінчення війни загине наших героїв, наших смілян. Тому отаке прийняте рішення. Я щиро дякую Збройним силам України, дякую хлопцям, дівчатам, які бережуть наш спокій на нашій мирній Черкащині, на нашій мирній Смілі. Я дякую смілянам за активну позицію, я дякую своєму колективу за те, що ми надалі продовжуємо активно працювати, активно допомагати. Нами знову закуплено 3 транспортні засоби на цьому тижні, які ми обов'язково, один уже передали, 2 ще передамо. Ми надалі будемо продовжувати дану роботу, будемо підтримувати Збройні Сили України всім, чим можемо, матеріально, морально, тому що морально також хлопці сьогодні потребують особливої підтримки. Дякую всім за громадянську позицію. Все буде Україна. Слава Україні!